Руці. Руці, руки. Розмінійко. Тест Мерфі – це вправа, в якій треба пробігти 1600 метрів. 100 разів підтягнутись, зробити 200 відтискань від землі, 300 присідань та знову пробігти 1600 метрів. Що можуть би пожежі потушити? Львівські рятувальники ускладнили американський тест Мерфі. Військовослужбовці американської армії, армії США виконували цей тест з бронежилетом, який важить 9 кілограм, а в нас спорядження і обладнання важить в два рази більше. Ми перші рятувальники України та, думаю, всього світу, які виконували командний той тест. Ще більше ніхто на даний час цього не виконував. Було важко, можете побачити, що от хлопці тільки добігають цей норматив, і всі повністю, ті, що п'ятеро участвували, всі п'ятеро і закінчили. Тест Мерфі 5 львівських рятувальників виконали за одну годину. Це як в житті, знаєте, коли наступає такий момент, коли ти не можеш робити, але тобі потрібно. Саме, наприклад, після турніків почала злазити шкіра, кров, але це все приємно, біль є тимчасово, але задоволення вічне. Це не тільки провірка твоїх фізичних даних, а саме і моральних. І розумово, потрібно розподілити сили, де піднабрати, де спустити. Тобто це все не дуже так просто. Рятувальники виконали тест в пам'ять про свого колегу, пожежника Олександра Будзінського. Він загинув у дорожній аварії. Нам повідомили таку новину, що Олександра більше з нами немає. Отак сталося, ми тому вирішили за 2 місяці вшанувати його пам'ять. Назар Онисько, Роман Гнатиша. Новини на Суспільному. Львів.